Цього тижня виповнилось 209 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Твори поета здобули визнання у багатьох країнах світу. Зараз ми зачитаємо вірші Шевченка-кропивничанам та перевіримо, наскільки добре вони знають творчість Кобзаря. По Діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Хто це може бути? Тарас Шевченко? Чорту корліт. Дуже схоже там на когось, не знаю. Знаю. Ну, мабуть, іменинник сьогоднішній. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синє. Хто? Не пам'ятаєш? Шевченка. Мені однаково, чи буду я жити в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Не можу згадати. Не знаєте. Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. Шевченко. А давайте три варіанти, я скажу. Я не, я не вибачаюсь, але я не знаю. Ну, давайте. Сюсюра, Франко чи Шевченко? Більш похоже на Шевченка. Шевченка? Це не Шевченко? Шевченко.